Вітаю! В ефірі «Книга скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й краще орієнтувалися в питаннях, які турбують багатьох із нас. І наша сьогоднішня передача буде присвячена субсидіям. Субсидії. Чому реалії інколи розходяться із тим, що обіцяє реклама? В Україні вже понад рік триває масштабна піар-кампанія субсидій. Як запевняють у соціальній рекламі, процедура оформлення субсидій вже спрощена до мінімуму. Потрібно лише заповнити і подати документи. Хочеш – звичайною поштою, а хочеш – електронною. Або особисто, під час прийому у спеціаліста. Насправді ж, усе не так швидко та просто. Чимало краян вже не один місяць очікують на вердикт із соцзахисту, мають вони право на субсидію чи ні. Ті ж, кому її вже призначено, скаржаться, що повідомлення приходять незрозуміло як. Держава не завжди вчасно перераховує кошти, а в управліннях соцзахисту чималі черги. Ні, а там все время у них якісь проблеми, ряд прийти через місяць. Ну, ми платимо по субсидії, там далі пускай не розбираються самі вже. Тобто, ну, є, говорять, що там щось держава не перечислила, нету списків, приходите через місяць. Самі ці повідомлення на субсидію, чому-то у них нету времени людям роздати і розпечатати. Долги росли, росли, я не могла кінці вивести, що й до чого. По моїх подсчетах було вже в мене переплата. 5 днів проходить, в мене вже то 1500 вже долгу загас. То це. Пішла туди, грубо поводяться дівчата, не тупайте ногами. Я кажу, я ж на вас не ругаюсь, я хочу вияснити. Ми знайшли, що за 6 місяць щось знята субсидія. Я пішла. Вона мені нагрубила, каже, що я не буду вас цим кину і буду з вами зараз розбиратися. У мене вже було 3000. 3000 довго вже. За 5 днів. Вже а де це вам так нагрубили? Іменно там субсидії, не хотіла мені перерахувати. От. А в якому відділенні? На Шевченка туди, біля вокзалу. Ну, вже як Слав'ян Ілліч мене привів, щоб розібратися, бо це не перший случай, то вони за 2 дні, правда, зробили. То знайшли 3550, ніби з мене щось було механічно знято, тої субсидії. Є нарікання. От, будь ласка, є мій номер субсидії тут, яка за жовтень дали, а за листопад в комп'ютері є. Прийшла раз, вистояла тут, було, мабуть, більше 100 чоловік чергу. В комп'ютері є, повідомлення немає. Платити треба. Як платити? За газ, за світло. Прийдете 27-го, щоб ви встигли заплатити до кінця року. От я прийшла сьогодні, така сама точно картина. Комп'ютер в них не працює, не можуть подивитися. А і повідомлення немає. Я вже п'ятий раз ходжу і не можу включити. Чи шостий, не знаю, ще ні шостий раз прийшов, якщо. Я вже скільки раз була, ну немає ще. Сьогодні прийшла, не знаю вже. Ще в вересні отримала, і до цих пір я не можу ніяк отримати. Скільки я ходжу? От таке. А чи так кругом, чи мені тільки, я не знаю. Всіх дають, щоб була субсидія, а в мене нема. Ну і не треба. Оце ще раз прийду, а ні, то треба далі бігти, бо це нічого не буде. Спочатку опалювального періоду у нас десь близько 40 тисяч домогосподарств, сімей, які звернулися вперше за наданням субсидії. Ну і в цілому близько 200 тисяч необхідно було перепризначити субсидії на опалювальний період. Це колосальна нагрузка сьогодні випала на спеціалістам управління соціального захисту населення. У Департаменті соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації констатують, механізм подачі документів на отримання субсидій для громадян спростився, а для працівників соцзахистів, навпаки, ускладнився. Через те й виникають затримки в обробці інформації та призначенні субсидій. Урядом сьогодні спрощена була процедура прийому документів для людей, але процес призначення він ускладнився для органів соціального захисту населення, тому що по-перше, необхідно перевірити, отримати інформацію всіх зареєстрованих на одній житловій площі, інформацію про доходи цих осіб. Відповідно, підготувавши запит до Державної фіскальної служби всіх працездатних членів, хто звернувся, да, от в складі сім'ї, ми маємо отримати їхні доходи. Далі ми маємо отримати інформацію про соціальні нормативи користування житловою площею та житлово-комунальними послугами. Тому, знову ж таки, шляхом запиту
ми отримуємо таку інформацію від організацій, які надають такі послуги. А це зачасту приводить до певних затримок в отриманні такої інформації. І лише після отримання повної інформації і по доходах, і щодо користування комунальними послугами та їх вартість, здійснюється розрахунок розміру субсидії. Здійснюється перевірка призначеної субсидії. От. І відповідно вже тоді після перевірки підписується повідомлення, яке має бути надане сім'ї про призначення субсидії. Чимало країн непокоїться, щоб через зростання мінімальної заробітної плати не залишитись посеред опалювального сезону без субсидій. У соцзахисті запевняють, воно жодним чином не вплине на розмір субсидії, принаймні в цьому опалювальному сезоні. Субсидії, які були призначені у 2016 році, на опалювальний період 2016-2017 року не будуть переглядатися. Тобто ті нові зміни, які будуть вже в цьому році запроваджені стосовно підвищення мінімальної заробітної плати до 3200 гривень, ніяким чином не відобразиться на розмірі субсидії одержувачам такої державної допомоги. Тобто такі субсидії переглядатися не будуть. За нині діючим законодавством дохід громадян береться за минулий рік. Тобто, якщо ми призначали субсидію у 2016 році, то відповідно період доходу враховувався і розмір доходу за період 2015 року, з 1 січня 2015 року по 31 грудня 2015 року. Тобто це є базовий період, за який обчислюється середньомісячний сукупний дохід для одержувачів субсидій. Тобто, ймовірно, якщо не будуть внесені зміни до діючого законодавства, то субсидії будуть переглянуті вже в 2017 році з урахуванням доходів 2016 року і, відповідно, у 2018 році з урахуванням доходу за 2017 рік, якраз коли буде підвищена мінімальна заробітна плата. Є також чимало нарікань на повільність перерахунку коштів по субсидіях, особливо з районів, де через заборгованість погрожують відімкненням від газопостачання. Після призначення субсидії кошти ще не перераховані, але відповідні переліки ми надаємо організаціям, щоб вони мали на себе інформацію про те, що цій людині призначена субсидія. Але в будь-якому випадку я би все-таки предостеріг ці організації від таких от дій, які застосовуються на місцях їхніми, скажімо так, працівниками, контрольорами, які виїжджають на населені пункти і людям, де вже там є певні якісь борги, виключають або припиняють надання послуги з природного газу на опалення, користування газом. В будь-якому випадку, щоб здійснювати такі дії до тих людей, які допустили заборгованість, необхідно перевірити інформацію в управлінні соціального захисту населення, чи людина зверталася, чи не зверталася за субсидією. Вони не є сьогодні боржниками. Якщо ми не встигли призначити субсидію, скажімо так, вчасно, в жовтні, в листопаді, то вона буде призначена до кінця 2016 року, з початком 2017 року. Тому в будь-якому випадку кошти субсидії будуть обов'язково перераховані на рахунок субсидіанта, і підприємство від цього не втратить. Скажіть, будь ласка, чи багато таких от скарг по області загрілися? Ситуація складна. Я можу назвати райони, де ситуація надто складна. Це Городоцький район, покращили ситуацію в Ярмолинецькому районі. От, на превеликий жаль, місто Славута у нас також, ми дивимося по аналізу, що невчасно здійснюється призначення субсидії, йдуть затримки. Ті громадяни, які подали документи на оформлення субсидії в електронному вигляді, скаржаться, що їм все одно не вдалося уникнути візиту до спеціалістів соцзахисту, щоб отримати повідомлення про призначення субсидії. А хто не має електронного підпису, поставити звичайний. Сьогодні, відповідно до постанови Кабінету міністрів України, передбачена процедура звернення громадян в електронному вигляді до органів соціального захисту населення з приводу отримання субсидій. Для цього необхідно заповнити заяву та декларацію і передати її в електронному вигляді, передати її на сайт Міністерства соціальної політики,
Потім такі документи будуть надіслані відповідно на адресу органів соціального захисту населення, де людина мешкає. При цьому, якщо людина має наділено, скажімо так, оформила свій час електронний цифровий підпис, вона може його, ці документи засвідчити, відповідно, вже необхідності звернення її немає до управління соціального захисту населення. Якщо такого підпису немає, то необхідно підійти знову ж таки до управління соціального захисту населення і на тих документах, які прийшли до нас вже в електронному вигляді, засвідчити, поставити свій підпис, підписати. На жаль, технологічно ми не можемо відправити повідомлення про призначення субсидії в електронному вигляді. Ну, на сьогоднішній день такої можливості в органів соціального захисту населення немає. Більш того, хочу зазначити, що не передбачені також кошти на, скажімо так, відправлення цих повідомлень по пошті за допомогою державного підприємства «Укрпошта». Тому ми піднімаємо це питання на сьогоднішній день. Реклама обіцяє, що субсидію призначать з початку опалювального періоду, навіть якщо документи подані на місяць-два пізніше. Якщо ж більше, то й з місяця звернення. Якщо документи були подані в січні або в другій половині грудня, субсидії будуть призначені з місяця звернення, з першого числа місяця звернення. Якщо звернення надійшло протягом 2 місяців з початку опалювального періоду, то субсидія призначається з початку опалювального періоду. Тобто, якщо брати місто Хмельницький, то опалювальний період почався 12 жовтня. Протягом 2 місяців з 12 жовтня громадяни мали можливість звернутися до 12 грудня. І таким сім'ям буде субсидія призначена з початку опалювального періоду 12 жовтня. В більшості населених пунктів області початок опалювального періоду починався з 1 жовтня. Ну, як правило, це індивідуальний сектор, який використовує природний газ на опалення. Тобто з 1 жовтня. Відповідно, жовтень-листопад до 1 грудня вони зверталися, і ми вертали такі субсидії з початку опалювального періоду з 1 жовтня. Уже в січні місяці буде призначено субсидії з 1 числа місяця, тобто з 1 січня. Серед громадян ширяться чутки, що у випадку продажу помешкання доведеться повертати державі кошти за субсидію. Чи дійсно це так? Субсидія є безповоротна, вона надана, призначена на період, і ні в якому разі ніхто не вимагає сьогодні повернути її у разі, якщо сім'я вирішила продати або там комусь подарувати будинок чи квартиру. Я хочу повідомити, що телефон 65 12 84 є телефоном, за яким можна поспілкуватися з фахівцями Департаменту соціального захисту населення з приводу певних ситуацій, які виникають в ході там, скажімо так, звернень за призначенням субсидії або за її розрахунку за призначенням субсидії. Це 65 12 84, 65 97 87. А на сьогодні все. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова. До нових скарг!